Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо говорити про живі організми. І сьогодні поговоримо про середовище існування організмів, де можуть жити організми на нашій планеті. Тож, ви знаєте, що умови так на нашій планеті не всюди є однакові. Це зумовлено так різним розподілом світла на нашій планеті і тепла в першу чергу. І, власне, є різні середовища, які, власне, формуються на різних територіях. Так? Отож, які є основні середовища існування організмів, тобто всіх організмів, тварин, рослин, бактерій, грибів. А перше – це наземно-повітряне середовище. У ньому живе більшість всіх тварин. Водне середовище, ґрунтове середовище, а також організмове середовище, коли організми можуть жити в інших організмах. Отож, зараз вам зачитаю визначення, що ж таке середовище існування. Отож, усе, що оточує організм, різноманітні тіла і явища природи, і впливає на нього, називають середовищем життя або середовищем існування. Власне, кожне із цих середовищ має якісь свої особливості, які разюче впливають на життя тих тварин, які тварин та рослин, інших організмів, які у ньому живуть. Власне, всі ці тварини мають для цього різні пристосування. Отож, зараз ми поговоримо про наземне повітряне середовище та про те, як до життя у ньому пристосовуються тварини. Отож, в наземному повітряному середовищі найбільший вплив на життя тих, хто там живе, має освітленість, температура повітря, тому що вона може змінюватись, так, в першу чергу, в залежності від пори року, а також повітря і його склад, який також може змінюватися, в першу чергу, внаслідок діяльності людини, яка може, наприклад, там, забруднювати його. Отож, як я казала, що в нас перше освітлення, так? У нас змінюється освітлення так, в період дня, так? В період доби. У нас є день та ніч, так? Більшість тварин уночі сплять і, власне, відновлюють свої сили. А є тварини, які навпаки полюють вночі, так? Як сови, які, власне, мають кращий зір, щоб добре бачити у темряві. Також, наприклад, багато рослин з настанням ночі трошечки приспускають свої квітки або взагалі ніби закриваються. Також часто листки можуть опускатися додолу. І це з настанням дня квітка знову піднімає свої квітку вгору, листя так само догори, щоб на нього потрапляло сонячне світло. Також я згадувала про зміну температури. Це в нас в першу чергу на нашій території, де розташована Україна, це зміна пір року. І усі тварини з середини кінця осені, а дехто навіть з кінця літа, вже готуються до зими. Багато птахів відлітають у теплі краї, так, лелеки, ластівки, шпаки. Всі летять в теплі краї, багато тварин роблять запаси на зиму, їжаки, білки, багато тварин вже планують впадати в зимову сплячку, нам, наприклад, як ведмеді, і це також таке пристосування, як пережити оцей холод. Так, і цей період, коли їжі стає менше, так, набагато менше, і знайти її стає важче.
для усіх організмів. Ну і повітря. Повітря взагалі важливе для дихання усіх живих істот, так? І саме тому наявність цього є дуже важливою. Що ми поговоримо про умови життя у воді та у ґрунті, то, власне, повітря, наприклад, у ґрунті є в деякому дефіциті, так? І його туди значно менше, тому що ґрунт досить щільний, і повітря проникає тільки у вузькі ці шпаринки, які є між, власне, ґрунтом, і, власне, тварини, які там живуть, можуть ним дихати. Що цікаво, дощовий черв'як дещо допомагає в цьому. Він розпушує ґрунт. Коли він робить свої ходи, так, коли він переміщається в товщі ґрунту, він залишає по собі такі маленькі тунелі, в які, власне, проникає повітря та вода. Таким чином він ніби допомагає. А от у воді повітрям тварини дихають через зябра. Повітря, вони вдихають кисень, котрий вже є розчинений у воді. І також ті тварини, котрі живуть ближче до дна, в них кисню буде значно менше. Отож, на домашнє завдання вам потрібно буде зробити вправи із свого зошита. Секундочку, зараз вам скажу, що це за номери сторінок і вправ. Отож, сторінка 50-та. Вправа четверта і також вправа п'ята. Ще раз повторю, сторінка 50, вправа 4 та 5. Усе, до зустрічі!